За останню добу на Сумщині COVID-19 підтвердили у 3 людей. Перший випадок захворювання зафіксували у Глухівському районі. Двоє хворих додалось у Конотопі. Такі дані на брифінгу озвучив заступник директора обласного лабораторного центру Михайло Мацюк. Це сімейний осередок, вони всі знаходяться вдома на самоізоляції. Тобто був спочатку вона одна особа, а потім додавалося ще дві, коли ми обстежили по контакту, коли в них з'явилися симптоми. І один Глухівський район випадок, це теж сімейний, не пов'язаний ні з перебуванням за кордоном. Також за минулу добу одна людина одужала у Шостці. Поліція області склала 348 адмінпротоколів про порушення карантину. У 18 випадках суд наклав штраф на загальну суму 323 тисячі гривень. Про це розповів заступник начальника головного управління Нацполіції в області Микола Худенко. Адмінматеріали складалися відносно 6 керівників торгових закладів установ харчувань, 6 керівників підприємств установ організацій, 11 водіїв транспортних засобів перевезення громадян понад встановлену норму, 21 громадянин за порушення правил самоізоляції, 83 працівників організацій, 168 громадян за відмову в обов'язковій обсервації та 53 громадянина за порушення карантину. За його словами, також порушено 3 кримінальні справи, одну з яких закрили. Усього по області надійшло 1392 заяви про можливі порушення правил карантину, сказав Микола Худенко. Загалом на Сумщині на ранок 29 квітня 98 випадків COVID-19. Найбільшу кількість хворих виявили на Конотопщині і Кроловеччині – 40-28 випадків відповідно. У Сумах – 9, у Шостці – 7, на Романщині – 5, в Охтирці – 4, у Тростянецькому районі – 2, у Білопільському, Недригайлівському та Глухівському районах – по одному випадку. Одужали 55 людей, померли 4.